Обстріл розпочався за 5 хвилин до опівночі. Військові РФ поцілили в будівлю навпроти обласного кардіологічного диспансеру. Вибухова хвиля пошкодила фасад медичного закладу, розповів директор Олег Мазуряк. Корпус побудований в 1909 році. Він весь дерев'яний. Являється історичною пам'яткою місцевого значення. Вибиті всі вікна, ви заходили, бачили. Розрушен частково фасад центральний, обрушилось, ліпніна попадала. Значить, здвинуло на криші з цієї сторони, з вулиці Суворова, шифер, він весь в подвіжку прийшов. В корпусі диспансера повністю вибиті 70 вікон, 5 дверей, пошкоджений шифер. Під час вибуху в закладі перебували два працівники. Леночка дежурила тут на вахті на центральному вході, де ви проходили. І оператор газової котельні, вона у нас на криші шостого етажа, на криші шестиэтажного корпуса. Ну, їх взривною волною теж легка контузія, більше перепугу, попадали вони бідні на пол, коли це тут все тріщало, сипалось, летіло. З проханням допомогти будівельними матеріалами колектив закладу звернувся до міської військової адміністрації. А поки вікна затягнули плівкою, говорить директор диспансеру. Минулої доби російські військові 49 разів обстріляли територію Херсонщини, говорить голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Вчора росіяни вбили одну людину та 9 жителів Херсонщини, отримали поранення різного ступеня важкості. Серед поранених 10-річна дитина, хлопчик. Він у середньому стані важкості з міновибуховою травмою, множинними осколковими пораненнями. Він доставлений до лікарні. Йому надали необхідну медичну допомогу. За добу росіяни атакували Херсон 12 разів. Влучили в приватні та багатоквартирні будинки, каже Толоконніков. Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.